На підприємстві пані Ірини працює 450 працівників. Щомісяця установа платить 1 мільйон гривень податку. У рік ця сума досягає понад 20 мільйонів. За такий значний внесок жінка отримує найвищу нагороду Закарпаття. Пані Ірина найпершим відзначає, що нині навіть у цей час набагато простіше працювати, аніж раніше. Зараз, не дивлячись на всю складну ситуацію в державі, ми маємо автоматичне відшкодування. Друге питання також, з яким підприємці дуже багато років звертали на нього уваги, це навантаження на фонд оплати праці. Якщо раніше було 38% єдиного соціального внеску нараховувалося на заробітну плату, то зараз 22%. Завдяки таким сумлінним підприємцям Закарпаття – одне з кращих регіонів, які поповнюють бюджети податками підприємців. За цей рік надходження у порівнянні з минулим роком перевалило за 140%. Ми на 40% перевиконуємо те, що було минулого року, і це ми можемо сміливо говорити, що це розширення можливостей сьогодні наших підприємств. Хочеться вірити, що і питання безвізу також дасть можливість проштовхнути трошки наші підприємства на європейський ринок. Дипломами та відзнаками вітають малі та середні підприємства. Та підприємців у рейтингу «Сумлінні платники податків» відзначають теж меценатів та благодійників. Вітаю вас щиро, як підприємця року 17-го і з почесною грамотою. Це чисто людські риси характеру, це доброта, доброзичливість і також бажання допомогти, просто бажання допомогти. Приурочили вітання платників податків до Дня підприємця. Останніх вітають очільники краю та обласної митниці. Завдяки вам. І є обласна державна адміністрація, тому що ви сьогодні формуєте економічний, фінансовий потенціал нашого краю. Немає платників податків, які вибують чужі з держави. Адже держава не має своїх коштів, вона має кошти платників податків. Ви формуєте ці бюджети, завдяки вам проводяться реконструкції. Діти можуть вчитися в теплих і світлих школах, садочках, і ви робите це не тільки для себе, не тільки в себе вдома, а також робите це для всього краю. Ви своєю сумлінною сплатою митних платежів та податків надаєте нам унікальний шанс, можливість користуватися цим шансом, поліпшити дороги та інфраструктуру митниці. Нагороджують підприємців уже шостий рік поспіль. Відбувається це у два етапи. Цього року вперше аж 18 переможців першого туру. Потім їх подаємо на другий тур, і вже Київ в своїй комісії визначає з них переможців другого туру. Я дуже радію успіхам. Саме за минулий рік, бо були, в 2014 році було аж 6 і 18. Уявляєте, наскільки це велика перемога. Другий етап конкурсу всеукраїнського рейтингу сумлінних платників податків відбудеться вже цієї осені.